Власне, ви один із тих небагатьох, які зараз залишилися людей, які були не лише учнями тих корифеїв закарпатської школи, але і безпосередніми продовжувачами, їхніми послідовниками. До речі, хто лишився ще, крім вас, із таких людей? Я зараз перерахую тих, які залишилися, із тих, які не безпосередньо мали контакт, зв'язки з корифеями наші художники. Це остався Микита, Шутєв Іван, Ілько Іван, Лариса і я. І все. Що вам пригадується, що ви можете сказати, скажімо, про Бокшая, Ерделі, Манайла, адже саме вони з їхнім іменем пов'язана ця закарпатська школа? Так. Значить, я що хотів би Василю почати? Щоб люди зрозуміли, що яке я відношення маю до цих людей, я почну з того, що у 55-му році, далекому, я пішов поступати в Ужгород, училище художнє. Помню, мамка мені наладила куфер дерев'яний такий, колодиця на ньому велика була, а ключ на шиї на цурбаці треба, бо мене загубив, знаєш, це все. Там і крумплі, і пасуля була, там було все напаковано. То ж не фігля, то в Ужгород треба було йти, сонок. Ну, я сів на поїзд стойки і поїхав, значить, в Ужгород. Через весь Ужгород, а сестра Анна Прощена би мене супроводжувала. Ну, я ся чомусь із ним ганьбив іти, та вона одного ярду вийшла, а я другого вийшов. То вона куфер тягла, то я куфер тяг. А чого ти ся ганьбили? Я не знаю чому, я дуже був ганьбливий. Уже дорослий, а не сестра знаю, провожає. Не знаю чому так воно було. І от ми вже йдемо там до церкви, вверх, піднімаємося, там рядом на Кремлівське училище, зразу біля церкви. Ота двохсторонньова церква. Греко-католицький храм. Так, да. І долі берегом біжить якийсь чоловічок маленький такий. І ми озвідаємо, що це не знає він, де художнє училище. Ні, прошу вас, не знав. І втік гет. Ми так крутилися, так знайшли ми то, і прийшли ми в училище, і треба з директором собеседування робити. Заходимо в кабінет, а тот малий він директор, Гарабко Іван Іванович, скульптор. Ага. Довгий час він прожив. Отакий він був, дуже був такий цікава людина була. Ми так над ним хохмили, пам'ятаю, один раз ми викликали із дурдома машину, позвонилися, що тут є один такий чоловік, котрий устраює всякі дебоші, значить, він на щось розсердив. Знаєш. А коли приходять доктори, то він каже, що він директор училища. Тільки приїжджають до нього в халатах еті, ну, ви, Грабко Іванович, да. Ну, пішли з ним. Та ні, каже, та що ви, прошу вас, я директор училища, ви нам не потрібні. Ну, це таке діло. І от, значить, в 55-му році я поступаю в училище. І чому я з цього починаю? Тому що в 55-му році у рисувальному кабінеті лежав гриб Ерделія. Його хоронили в 55-му році. Так що я його видів лише вже в гробі. Але, естественно, що студенти говорили лише за цю подію. Ерделі, Ерделі, і всі ото много років, та й тепер. Отже, Ерделів живого і ви, власне, вже тільки, і не застали. Ні, ні, тільки, значить, вже у гробу. Значить, Ерделі родився в Загатю. Його прізвище було Гриць. І він поїхав і, значить, достиг високого професійного рівня. Він жив у Мюнхені, в Італії, в Парижі. Він виставлявся в Парижі із імпресіоністами, такий як Мане, Сезан. Ну так, да, це відомий всій Європі, всьому світу. Він в каталогах цих є з ними. Це ж велика подія. А вже після війни, так як і багато інших наших художників, всі повернулися на батьківщину. Ерделі дуже часто приїжджав сюди. То от штації було недалеко туйка до дітдома, він приходив там, він там жив, коштувався. І по цій вулиці, значить, йшов у центр, у ресторан, сідав, палив цигару і проводив час. І малював. Дуже багато він малював у дворі дітдома,
дуже багато. Це той дітдом, що біля вокзала? Біля вокзала. І дуже багато він малював на тисі. Да. Коли він малював, у нього метод малювання був такий. Він в парадному костюмі. Він на холст кріпив палітру. Не той палітрування, а вверху. І так, щоб час не тратити на це саме. А от так. І він так. Він гору намалював звідси, хату з того берега, потикуту він комбінував. Він творив на природі. Для нього природа була як майстерня. Так як ти вертаєшся з етюдів, розставляєш етюди і пишеш картину. Він так у природі малював. Другий, кого так робив, я б розказав, це був Монайло Федор Федорович. А всі інші, вони писали з натури і часто копірували природу так, якби вирізав жилетку, значить, із цього. І такі були художники. Я їх сьогодні називати не буду. А ви, до речі, як вважаєте, як правильніше, так? Як Ердегі робив, що брав елементи з різних частин і творив композицію. Це малювати так, як видить людина. Дивлячись, яку мету ти преслідуєш. Якщо ти хочеш зробити твір, щоб він був творчий, щоб він не був прив'язаний до якоїсь місцевості і не був конкретизований, ти фантазуєш, включаєш свою фантазію, цей метод Ерделя дуже хороший. Якщо ти преслідуєш мету, що просто хочеш зробити дійсно цей вид, щоб він був похожий, запам'ятався, може, ти хочеш комусь подарувати чи так далі, тоді, звичайно, ти як пишеш. Пам'ятка. Да, ти пишеш вже реалістично. Всіх нас вчили реалістично, звичайно, малювати. А Ерделі був до якого напрямку ви його відносите? Ну так він був чистий імпресіоніст. Так він же з Франції прийшов. Но його преслідували, Туїк. Що значить преслідували? Преслідували його за його мистецтво. Багато дилетантів, художників на нього кляузи писали і так далі. У тих, хто був до соціалістичного реалізму, так, дуже привержений, очевидно. Ну, він був реаліст, но не натураліст. То велика різниця. Ага. Є натура, а є реалістична річ. Реалістична річ, вона може бути з натури написана, але не так, як сфотографірована фотоапаратом, а припущена через своє я, розумієш? Так, Ерделі один рік був головою спілки художників після війни. Значить, з ним все-таки рахувалася влада, якщо навіть йому посаду дали. Так. Він був своєобразний чоловік. От, наприклад, він був дуже щедрий був. Він коли десь мав гроші, появилися цього, він то наліво, направо роздавав і так далі. Розказували про нього такий випадок, що нараз він йшов Ужгородом, і видить, іде верховенець з косов і з тайстров на плечі. Дуже цікавий дідо. Він його спер таке, діду, та де ви йдете? Така йду в Мадярщину косити, каже, бо тепер уже косовитися почали, та йду мало грошей заробити. Ну та кілька вигодника є там за сезон заробити. Та він каже, не знав кілько, він каже, 5 пенгів, це кілько, щось так називає, я цю суму не буду уточняти, бо я не знав її. Ну, допустим, 5 дідо назвав. А він каже, діду, пішли зо мною, нате вам 15, каже, пенгів, а 2 години будете у мене, поїсте, я вас намалю. Є в нього портрет з косою старика, це той старик був, значить. Да. Значить, він жив у Ужгородському замкові. Коли зайдеш у замок, справа бастіон, і там в кінці бастіона є такий домик, прямо на бастіоні. І там була квартирка, він там жив, Ерделі. Він викладав у гімназії, багато вчилося у нього, вчителів наших закарпатських, і всі старші, як кончав гімназію, всі його пам'ятають. Вулиця, як на кладбище повертати, вулочка, там маленькі вулиці, там було особнячок. Ну там тепер тот особнячок знесли, і там один крутяк трьохетажну віллу побудував. І на тій віллі доска меморіальна тепер висить. Я кілька разів говорив вже начальству. Там написано, в цьому будинку проживав відомий художник Ердель. Кав неправильно, хлопці.
на цьому місці він був будинок. Бідний. На цьому місці стояв будиночок, де проживав. Так. Ну, не реагірую, нікому нічого не треба. Я буду говорити про Бокшая Йосип Йосипович. Він народився в Кобилецькій Поляні, Раховський район. Дуже цікаве і гарне село. Там була колись стара воєнна дорога на Рахову. Ну, прекрасне село. Там якась желізярня була, шпори майже чинили, щось да. таке, мотик. Це було в Дубовому. У Дубовому? Так. Да. Там пак вертольот. Вертольот. Там завод був. Так, да, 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 да. То при руських було. І, значить, що я мав їм сказати перед цим, коли я почав говорити за Йосип Йосиповича? Як інтересно судьба пов'язана. Мукачові, Мункачі, Клеп, Гліб, єврей. Мірова величина. Його учнем Імре Ревес, який із Севлюша. Родився напроти стадіона, був його будиночок. Сестра там жила. В 44-му році помер. І кажуть, що за катафалком лише його песик ішов. Більше нікого. Могила його той у нас. Він, так. Да. Ігнатик Микола робив пам'ятник. Тепер венгри поклали дерев'яний такий традиційний кладбищенський. Ревес був учень Мункачія. Бокшай був учень Ревеса. Ти влавлюєш? Так. Яка це почка, як то цікаво. Ну, а Бокшая Йосип Йосипович я дуже добре знаю, тому що він уже в мене викладав. І в нього метод викладання був зовсім не такий, як у Верделі. Він приходить у рисувальний етот. Він був мовчун. Він мало коли що говорив. Він все цломфав піпу і малював. От. І каже, ми на табуретках таки сиділи, такі, значить, були от ці планшети, так, і то ми, або там натюрморт, або фігуру. Там. Ми дуже ми чекали, коли вже обнажену натуру нам дали. Тому що на третьому курсі дозволили нам обнажену. Там були цілі комедії. Він прийде таке, ану, посунься. Ти встаєш з табуретки, він сідає, бере кісточку. І моментально за 5-10 минут на твоїх очах малює ту фігуру чи натюрморт, все таке. Дасть ти кісточку, малюй так, як я, та швидко буде добре. Це був його метод викладання. А то правда, Іван Васильович, що він коли починав малювати Бокшай, то клав на хрестик у лівому верхньому углу хрестик і помолився. І він побожний був такий, так? Дуже побожний. Ну а як составили? Тож Совєтський Союз, слухайте. А я тобі розкажу, як ці були. Бо ми коли на етюдах були, коли неділя, ми всі малювали у неділю, він ніде не малював. Він йшов у церкву, кіть далеко треба було возом вести, кіть піше не може було, та він обов'язково у неділю йшов туди, до церкви, розумієш, молитися. А іще, що зв'язано з рікою, коли йому, значить, в оркомі партії дали були орден, його нагородили, там то все публіка, йому вручили орден, а пак уже в кінці каже йому секретар по ідеології, каже, Йосип Йосипович, бо люди кажуть, що ви до церкви ходите. Він довго не думав, що орден знімає, на стіл поклав, ходив і буду ходити. Отак, ти кажеш, як з властю, отак він з властю. Ага. Наробляв. Вони не боялися власті. Це були люди, які власті не боялися. Тому що вони були щось. А ви, до речі, власті боїтеся чи ні? Ну, я ніколи її не боявся, і тепер не боюся. У мене були такі випадки, що я дозволяв собі у кабінеті великого начальника послати куди треба. Я йому сказав, кажу, ти временний туй, ти завтра будеш улицю поміняти, а я вічний художник, запомню. Я так з ними говорив і говорю і тепер так. Маю на це право. Тому що дуже багато подлецов займають пости. Якщо згадувати вже начальство, то я би хотів згадати в своїй бесіді чудову людину Чулея Олександра Йосиповича, який був той другий секретар партії. У Виноградові, так? Да, а потім пак він був в Мукачеві перший секретар. А пак уже в обкомі був і благодаря йому Герц і ми з Ларисою попали жити в Мукачево. Так що не всі комуністи були погані в Мукачеві. Ні, звичайно. Це людина, яку я ніколи не забуду. Він дав мені
Він дав мені квартиру, польський проєкт 4 кімнат. Він дав мені майстерню, він дав школу, яку я хотів у Мукачеві, він дав дитячий садик, він дав телефон. Все дав. Лише роби, Іване. Все дав. І він проїжджає на машині біля майстерні, зупиниться, зайде. Ну як діла, Іван Васильович? Та так, помата, що робите і так далі. Розумієш? Ну, сідайте в машину, та йдемо, мало пиво вип'ємо. Чеське тоді пиво було на Красній Угорці. Бурчась ми брали Василя з собою, бо він коли вже... Він був обкоми, робив зав... Він був зав освітою. Управління освіти віддав. А пак уже Котов він перейшов, та в педучилищі був директор педучилища, бо у нас чому чулеї? Два герци члени спілка, ми з Ларисою два члени спілки, Бурч член спілки, то вже 5 чоловік. І він мріяв для того, щоб у Мукачі зробити філіал відділення спілки художників. І він нам каже, хлопці, вирощуйте своїх членів спілки. І от ми, значить, розкажу вже і таке. Ти перебач, я багато буду говорити сьогодні, Вася. Нічого. Я лише нагадаю нашим глядачам, що це програма «Діалог». Ми спілкуємося із народним художником України Іваном Васильовичем Броуді.